Цивільним було трошки важче. Ну, в плані того, що я знаю, що навіть якщо щось станеться тут, то хлопці будуть мене витягати там, якщо не вийду на зв'язок там хвилин 15, то вже буде питання, де я є. Цивільним було важче в тому плані, що кому ми там були сильно потрібні. Якось вже звик настільки, що вже не знаєш, як повертатися до цивільного життя, якщо чесно. А ви хотіли саме на схід потрапити, працювати тут? Чи це якось випадково сталося? Чесно, випадково, тому що мені якось було не дуже принципово, тому що всі напрямки потрібні. Тим паче, що народився на Харківщині, жив все життя на Сході. Але, звісно, я б хотів кудись на деокупацію Маріуполя, але поки що не до цього. На схід ми потрапили, тому що це найгарячіший напрямок просто і підрозділ, який намагається бути результативним у війні, тому він саме тут. А от правду ж кажуть, що парамедик на війні, це ціль номер один. Не прям номер один, там штаб, склад БК прям номер один, але знищити парамедиків – це смачна ціль, мабуть, тому що все ж таки знищив парамедика, знищив вже одразу там з десяток бійців, тому що знайдіть гарного досвідченого медика. Не подобається мені це дерево, ладно, якось там, тільки ви вийдете в кропіву. 24 лютого мені дзвонили різні люди, з якими я там співпрацювала, навіть ті, з якими не співпрацювала. І просто казали, що ти робиш, ти можеш до нас долучитися, наш бойовий підрозділ. Могли бути такі варіанти, що я б опинилась в якомусь іншому місті, але все ж таки я хотіла їхати в Харків. Я тут народилася і тут росла. Зараз ми, наприклад, працюємо на тактичній евакуації. Це безпосередньо вивоз поранених з полю бою, з місця, де відбуваються бойові дії. Але є ще другий етап евакуації – це медична евакуація. Якщо шлях, наприклад, від самої позиції бойової, де відбулося поранення, значно довший, то може так бути, що людину можеш просто не встигнути довести, і тому потрібна медична евакуація з киснем і всім іншим. Зараз ми майже зібрали гроші на потрібне авто, обладнання у нас вже є, і ми будемо створювати ще медевак. Все відбувається прямо тут. На каталку перегрузили і починаємо. Тобто це виходить. Під'їжджаємо на точку евакуації, що ми завчасно обговорили, або якщо якась ситуація і не завчасно обговорена точка, то нам її надсилають. Ми туди виїжджаємо і там зустрічаємось з першою машиною, яка вивозила пораненого. Зазвичай це якийсь пікап, це чи просто позашляховик. Перегружаємось і починаємо транспортування і надання допомоги вже в машині. Тут маленька реанімаційна зала, можна сказати, така. Поставити сюди б хірурга, можна було проводити вже невеличкі операції. Те, що я маю і тим, чим я можу користуватися, звісно, апарат ШВЛ. До нього, обов'язково завжди йде відсмоктувач або механічно, у нас електричний. Апарат ШВЛ дозволяє протезувати функцію зовнішнього дихання, якщо це потрібно. В ідеалі, щоб з пораненим було все добре, то він, я думаю, протягом години має бути в лікарні. Бувають різні ситуації. Масивна кровотеча – це на першому місці, і тому дуже важливо, як ми вже говорили, вміти користуватися турнікетом, тому що критична втрата крові може відбутися протягом перших 30 секунд, якщо не накласти турнікет. В залежності, зрозуміло, що в залежності від самого поранення. Просто так співпало, що чомусь потрапляються хлопці з пораненими очами. Тобто я завжди знала, наприклад, що не можна, це один з самих елементарних правил, не можна перев'язувати поранені очі бінтом чи бандажем, нічим таким, тому що сама по собі ця тканина, вона буде всмоктувати в себе очі, і потім фактично може так статися, що очі людини знімуть разом з бандажем. Тому існують спеціальні щітки, якими прикривають очі, або якщо немає щитків, можна відламати лінзу від окулярів, прикласти, або ложку взяти, навіть металеву,
прикласти, там тут буде ця ручка від ложки, а зверху вже робити перев'язку. От. І через те, що люди просто мають, да, вони мають аптечки, вони мають все те, що дійсно може врятувати життя, але вони не вміють цим користуватися, або якщо вміють, то не знають, що, в якій правильній послідовності треба це все робити. Зараз напружено стало знову. Росіяни, мабуть, трошки намагаються пришвидшити темпи до зими, щоб встигнути там свої плани якісь виконати. Але перші місяці-два я взагалі наших поранених не бачив. А останнім часом були такі дні, що там за 4 дні 3 дні з евакуаціями. Тобто, коли там хлопці починають активно працювати, то і починається одразу таке. Було таке, що потрапляла машина під обстріл? Ну, взагалі в моїй історії з 2014 року 4 машини було знищено, 4 L200. Якраз чомусь так, завжди Mitsubishi L200. Цю історію теж я розповідала, що коли ми просто втікали від танку, який за нами полював, вибухало то перед машиною, то за машиною, він не міг в нас влучити, хоча він влучив пряме влучання в машину наших хлопців. Ну, це навіть не те, щоб обстріли, бо обстріл для мене це якась така умовна річ, грубо кажучи, там, от сюди зараз може щось прилетіти, і це буде обстріл. А це вже конкретно, коли намагаються знищити саме тебе, саме твою машину і знають, що ти там десь є. Если нас заебошат, твои последние слова. Я вас всіх люблю. Я вас всех, сука, ненавижу. Буде Україна, блядь! Все буде Україна. Не будьте підарасами. Там щось на фоні вибухає, це якось А не впливає? чуєш, ні, не чуєш. Ти просто фокусуєшся. Ну я не знаю, це може моє, там деякі водії, там він коли йому, по-перше, краще чутно, тому що в нього вікно відкрите, да? І він може ще й бачити це. Я, по-перше, не бачу, тому що воно сфокусувалось. Ну, коли пацієнт вже є, з поля зору фокусується на ньому і все, ти вже не дуже. Да, ти не дуже думаєш, що там коїться навколо, там потім, коли вже розказують, що там воно десь впало зовсім поруч і там грибочок стояв, да. Ну, пропустив, ну що буває. От мене знаєте, що ще дивує? Ви ніби й лікар, але постійно ходите з автоматом. Це якось Ну його не заважає? можна просто залишати там, тому що зараз хтось підійде, коли я не побачив хоч автомат. Ну, взагалі боявся зброї. Я зброю взяв на повномасштабній війні перший раз взагалі до рук. Ну, в принципі, я її зазвичай скидаю сюди, коли працюю. Тобто в крісло просто зажимається, воно тоді під час їзди не літає по всьому селу, воно зажимає і все. Там кудись треба йти за якимись пораненими, там розумієш, ну ми як, у нас є особиста зброя з Аляскою, ми постійно брали на виїзди і вона завжди тільки заважала. Ну, вона займає місце, плюс ти працюєш не зі зброєю, ти працюєш з усім тим, чим ти надаєш медичну допомогу, і відповідно ти її постійно не знаєш, куди діти. І один був виїзд тоді, коли ми потрапили в ситуацію, що реально я дуже сильно пожалкувала, що ми не взяли зброю. Тут важко тільки в плані того, що ну, ти не розумієш, там, чи повернешся ввечері додому. Ну, не розумієш, але в принципі до всього людина звикає і думає, що, ну, звісно ж, повернешся. Там, коли вже прилітає зовсім поруч, тоді там трошки може бути сумніви з'являються, але потім повертаєшся, думаєш, які там могли бути сумніви, все ж було нормально, в принципі. Страшніше буває, коли там вже все закінчилося, ти в безпечному місці, але ти розумієш, наприклад, що хтось там з твоїх друзів загинув. Тоді стає страшно. А так, ну, скоріше за все, це просто якісь внутрішні особливості кожної людини. Людина або може працювати в таких умовах, або не може працювати. І це не значить, що та, що може, хороша, а та, що не може, погана людина. Просто у кожного якісь, мабуть, свої задачі в житті. Переживши от весь цей досвід, що допомагає триматися емоційно, там, не здаватися, принаймні поки? Не знаю, мені здається, що головне – це люди. Люди, яких я люблю, які люблять мене, які намагаються підтримувати, яких я у відповідь намагаюся підтримувати, тому що це дуже важливо, тому що
Іноді, коли ти робиш якесь добро для когось іншого, то тобі від цього навіть може бути ще приємніше, ніж коли тобі хтось щось хороше зробив. Тому зараз моя головна підтримка – це люди, які мені близькі. Все те, що матеріальне, воно можна відбудувати, можна купити ще нове, а людину нову ти вже не купиш. Ну, тому це, мабуть, саме важливе. Не, Куба, смотри. Нет, смотри внимательно. Остановилась, остановилась. Остановилась, Куба! Начал дышать. Нет. Слушай легкие, слушай легкие. Es gibt kein Knast mehr, wir chillen auf den Gefängnisgittern. Verbrennen